Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Сцена» на телеканалі «Поділля Центр». Як завжди, в цій порі ми говоримо про актуальні питання життя нашого міста, області, України. Говоримо про те, що, власне кажучи, турбує кожного і стосується кожного. І сьогодні тема нашої розмови – охорона здоров'я. Ми знаємо, що в Україні відбуваються реформи, зміни в системі охорони здоров'я, в системі надання медичних послуг, і вони мають різні напрямки, ця реформа має різні напрямки, різні рівні, а ми говорили вже про створення так званої первинної системи надання допомоги, а сьогодні ми поговоримо про створення госпітальних округів. Власне кажучи, спробуємо це максимально зрозуміло зробити для вас, і тому ми запросили до нашої студії фахівців, експертів, лікарів, одним словом, тих людей, які зможуть це розказати. Що ж, вітаю всіх, ток-шоу «Сцена» в ефірі. Для вас традиційно працюють Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Ну, тема медичної реформи, вона вже в нас не раз піднімалася, але ми так поступово і намагаємося якомога частіше говорити, тому що багато запитань, багато нерозуміння в людей. В одній з попередніх передач ми говорили про медичну реформу в місті Хмельницькому, але вона насправді така більш потужна і стосується області, і тому сьогодні будемо говорити якраз про госпітальні округи, про ту медичну реформу, яка відбувається на Хмельниччині. Ну і для цього ми запросили наших гостей в студію, експертів, тож я їх представлю. Яків Цуглевич, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, Борис Ткач, начальник Хмельницького міського управління охорони здоров'я, Юрій Пливанюк, начальник Кам'янець-Подільського управління охорони здоров'я і Валентина Савчук, головний лікар Шепетівської центральної районної лікарні. Ми також, гості нашої студії, представляють медичні заклади, це головні лікарі, лікарі такої високої кваліфікації. Але і перше запитання до наших експертів, власне кажучи, може визнати, хто, можливо, пане Якове, ви, чому саме ось почали говорити про госпітальні округи? Тому що госпіталь зазвичай асоціюється з чимось таким військовим. Принаймні, у Хмельницькому знаю, да? Якщо там чи в містах, де стояли гарнізони, військовий госпіталь це військова така структура лікувальна. Натомість це почали впроваджувати по всій Україні. Реформа галузі охорони здоров'я, вона почалась раніше. Ви знаєте, пройшла реформу екстрена медична допомога. І сьогодні хай жителі області скажуть, що є позитив. Сьогодні є ліки на екстрені медичні допомоги. І доїзд ми досягаємо не 100% в сільській місцевості до 20 хвилин, а в місті до 10, але приблизно 95-96% ми досягаємо. Первинна медична допомога надається сьогодні центрами первинної медико-санітарної допомоги та поліклініками. Це сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Вторинна медична допомога надається і в поліклініках, центральних поліклініках в містах і районах, а також за центральними районними лікарнями. Третинна медична допомога вона надається на високоспеціалізована медична допомога обласними закладами. Чому саме будуть створюватися госпітальні округи? Сьогодні в Україні і в нас дуже багато ліжок. Якщо у нас сьогодні 879 ліжок на 10 тисяч населення, і коли ліжкодень у нас сьогодні 11,5 днів на один ліжкодень, то в Європі, в Європейському Союзі 527 ліжок на 100 тисяч населення, і ліжкодень 8,08. Разом з тим ми отримуємо багато малопотужних закладів, де ми не можемо надати сьогодні високоякісну, доступну медичну допомогу населенню. Тому і потрібна реформа. Ми не можемо утримувати в кожному районі високоспеціалізованих відділень. До прикладу скажу, нейрохірургічні відділення, урологічні, офтальмологічні та інші ряд відділень. Тому треба сконцентрувати кошти громад, районних бюджетів, державні кошти для того, щоб надавалася допомога саме на вторинному рівні. Що таке госпітальний округ? Це функціональний заклад, це функціональне об'єднання медичних закладів по якійсь території. І туди будуть створюватися громадська рада при закладі з керівників закладів охорони здоров'я, яка буде затверджувати саме районними радами або місцевими органами самоврядування, в тому числі ОТГ, а також містами обласного закладу. Це буде дорадчий орган, де будуть розвивати стратегію розвитку госпітального
округу на 5 років, з формуванням мережі закладу госпітального округу, з формуванням фінансової доступності хворих, маршрути доїзду пацієнтів до госпітального округу. Госпітальний округ він формується доїзд хворого до лікарні невідкладної допомоги першого або другого рівня. Він повинен бути за 60 хвилин або в радіусі 60 кілометрів повинен бути. Таких в нас є сьогодні назначено 3 округи. Це Південний Кам'янець-Подільський, де буде обслуговувати 320 тисяч населення. Центральний місто Хмельницький, де буде обслуговувати 640 тисяч населення. Та Шепетівський округ, це буде обслуговувати 296 тисяч населення. Чим буде відрізнатися, для хворого, чим буде відрізнятися лікарня невідкладної допомоги, яка буде в кожному окрузі, вона буде сформовано, Мінрінбуд і МОЗ запропонував, що лікарні ці повинні бути там, де є не менше 40 тисяч населення. Враховуючи саму територію нашої області, ми планували на перший погляд зробити 5 округів, але це і 5 лікарень невідкладних, але для цього треба дуже великі кошти і знову буде розпорошення цих коштів. Тому за пропозицією МОЗу і Мінрінбуду, в нас 3 округи, сьогодні хочу сказати, що по державі вже сформовано 49 госпітальних округів і в 13 областях вони будуть затверджені місцевими органами самоврядування, а також обласною радою, обласною державною адміністрацією, і передачі будуть ці округи затверджені також урядом. Коли вони почнуть функціонувати? До кінця року ми сплануємо, визначимо з маршрутом пацієнта, куди має кожен хворий їхати. Для цього радою госпітального округу будуть розроблятися ці маршрути пацієнта, фінансування разом з керівниками об'єднаних територіальних громад, районної ради і міст обласного значення, фінансування. Яке буде фінансування? На першому етапі планується, що саме районні ради, об'єднані територіальні громади будуть фінансувати міжнародні інвестиції, спонсорські допомоги, благодійники тощо. А в майбутньому, коли заклади набудуть автономізації, автономні будуть, тоді кошти підуть за хворим. І пацієнт, поступаючи в той чи інший лікувальний заклад, буде за собою давати кошти цьому лікувальному закладу, де буде лікуватися. Сьогодні чому це проходить? Тому що застаріла база самих медичних закладів, медичне обладнання також застаріли. І хворі там, де мало надається допомога, то втрачається і кваліфікація лікаря, і втрачається і безпека самого хворого. Неможливо, коли хірург сьогодні в хірургічному відділенні робить за місяць 3-4 оперативних втручань складних, тому що включається і кваліфікація лікаря, і не можна надавати на сучасному рівні. І ясно, що в кожне відділення ми не можемо при сьогодні економічній ситуації поставити сучасне медичне обладнання. Тому я рахую, що створення воно дасть позитивний результат. Разом з тим, ми, колеги, при спілкуванні вважаємо, що для того, щоб саме функціонував госпітальний округ і була лікарня невідкладної допомоги, тут треба матеріально закріпити, фінансово закріпити. Ясно, що повинно бути сучасне медичне обладнання. Там, де буде нейрохірургічне відділення, це треба апарат МРТ і КТ повинно бути. Якщо сьогодні воно в Кам'янець-Подільському є така апаратура, в місті Хмельницьку є, то в Шепетівці немає. І друге, кадри. Де сьогодні взяти кадри? Ми повинні вже почати готувати не тільки лікарів, це повинні бути і сестри, і анестезістки для різних високоспеціалізованих відділень другого рівня. Проблеми будуть на першому питанні, на першому етапі, може, але вони будуть розглядатися. Пане Яко, давайте про проблеми якраз поговорять ваші колеги з районів. У нас є представники Шепетівки і Кам'янця-Подільського. Власне кажучи, на їхні плечі лягає, в Хмельницькому, я так розумію, ще і база, і фахівці. Знаєте, центром госпітального округу
розглядається, звичайно, і стержнем. Це лікарня інтенсивного лікування, вона ядро, стержень. І вона, на нашу думку, як філія обласної лікарні. Тобто там є в розумних рамках повинна бути децентралізована вузькопрофільна допомога, яка потрібна для того, щоб на відстані 100 кілометрів, а саме 100 кілометрів відділяє Кам'янець від області, скористатися по можливості тою чи іншою допомогою, і можна було відповісти на питання, чи є доступність цієї самої допомоги. Звичайно, я мушу сказати, що ми трохи запізнюємося з цим процесом, тому що коли ми розглядаємо оцю, як то кажуть, стратегію створення госпітальних округів, це бюджетна медицина, чисто бюджетна. І якщо завтра буде прийнятий закон про автономізацію закладів, це не буде настільки актуальним, тому що кожний заклад, більший, менший, це сьогодні районна лікарня, навіть дільнична, вона в автономному режимі, те, що вона може, вона буде робити. А те, що ми сьогодні групуємо, звичайно, заставляє життя, тому що це транжирення ресурсів дуже велике. І чому я сказав, дуже актуальним для нас це питання є? Тому що хто побував в Кам'янці, хто з інфраструктурою закладів знайомився, все відбувається через дорогу. Через дорогу з одної сторони міська структура закладів, через по другу сторону районна. І є дублюючі відділення, функції. Тому, звичайно, цифри, одні цифри показують, що це дає економії, дало би економії ресурсу, якби були ми інтегровані в єдиний комплекс, це давало би біля десятка мільйонів. А сьогодні 10 мільйонів при нинішніх наших злиднях, це швидко, як кажуть, кожна служба би була модернізована, переоснащена і таке інше. Тому ми ведемо цей процес на своїй території, ми готуємося до цього, тільки треба це все, звичайно, з боку влад всіх рівнів, з боку громад всіх рівнів робити інтенсивніше, щоб ми, цей наш пацієнт, якому ми служимо, скоріше відчув, що все-таки ми повернуті обличчям до нього, а не розвернуті і йдемо в другу сторону. Будь ласка, пані Ванко. Також на Шепетівщині ми готуємося до створення Північного госпітального округу. До нашого округу війде Шепетівський район, Полонський район, Ізяславський, Білогірський, Славутський та місто Нетішин. Центром адміністративним цього округу планується, що буде Шепетівка. Чому? Тому що, сказав Яків Миколаївич, населення в Шепетівці 43 тисячі, згідно нормативних документів, згідно того порядку, яке визначається постановою Кабінету міністрів про створення госпітального округу, іменно Шепетівка може бути адміністративним центром. Так, ми зараз працюємо над створенням госпітальної ради, до якої, як сказав Яків Миколаївич, увійдуть представники і міської ради, і районної ради, і на території Шепетівщини є дві територіальні громади, також і представники місцевих органів всіх інших районів, які будуть входити до складу нашого госпітального округу, і представники від кожної окремої лікарні. Госпітальна рада зараз буде працювати над тим, щоб скласти план розвитку госпітального округу, план його фінансування. З чого буде складатись госпітальний округ? В першу чергу, це обов'язково одна лікарня багатопрофільна інтенсивної медичної допомоги. Планується і створити на базі нашої лікарні, лікарні планового лікування, лікарні реабілітації і обов'язково одна лікарня, яка буде надавати хосписну допомогу. Госпітальна рада повинна планувати працювати над тим, яку функцію буде виконувати кожен медичний заклад. Але ми знаємо і впевнені, що кожен медичний заклад, який існує і працює на теренах Хмельницької області, він повинен бути збережений. Можливо, трошки він буде виконувати іншу функцію, чим на сьогоднішній день. Ви назвали чотири типи лікарень. Ну, хоспіс, це вже, так би мовити, це вже кінець. Тобто, там краще туди не потрапляти. А натомість перших три ви назвали. Ну, реабілітація теж більш-менш зрозуміло. Це як процес
одужання та відновлення форми. Перших два. Це лікарня багатопрофільного інтенсивного лікування. Вона буде надавати інтенсивну допомогу і невідкладну медичну допомогу тим громадянам, які згідно того маршруту, який буде розроблений в окрузі, будуть поступати на лікування певну лікарню. Лікарні інтенсивного лікування можуть бути двох типів. Якщо населення в окрузі більше 200 тисяч, це лікарня другого типу, і там визначається певний перелік відділень, певний перелік служб, які можуть функціонувати в цій лікарні. Наприклад, якщо взяти хірургічну службу, це може бути і урологічне відділення, лор-відділення, очне відділення, хірургічне, травматологічне. Якраз такі лікарні, такі відділення функціонують на базі нашої лікарні. Я ще назвала лікарню планового лікування. Це будуть поступати хворі з хронічними, на планову госпіталізацію, з різними хронічними хворобами. Наприклад, лікування різних хронічних хвороб, якщо загострення. Загострення хронічного бронхіту, загострення різних серцевих хвороб, загострення різних гастроентерологічних, шлунково-кишкових. Але там будуть ті самі лікарі, що в тій лікарні вторинного типу? Так. Так. Тільки це, трошки інший об'єм допомоги буде надаватися. А тепер в кого загострення бронхіту, до прикладу, він буде вимушений їхати в Шептівку лікуватися? Ні, не обов'язково. В кожному місті будуть лікарні планового лікування. Угу. І всі лікарні будуть збережені. А Шепетівка, вона буде центром, і лікарня, вона, можливо, буде більш ширший об'єм медичної допомоги надавати, чим інші лікарні, які знаходяться в сусідніх районах. Тобто це, по суті, має бути спеціалізовані відділення. Якщо на операцію урологічні хворі, то поїде в Шепетівку. Так, лор, очне в Шепетівку. Операції, зрозуміло, такі складні речі є. Так. А всі планові... вирізати апендицит. На місці. На місці, в кожному там районі. Там фельдшер так прийде. Все залишається, хірургічні відділення залишаються в кожній лікарні. Мало того, при кожній лікарні буде створене відділення невідкладної допомоги, так як в країнах Європі. Це буде чергувати хірург, акушер-гінеколог, анестезіолог, різні спеціалісти. В кожному районі. В кожному районі, на першому поверсі, там, де зараз прийомний покій. До речі, ми вже 7 відділень створили, але вони ще не повністю відповідають сучасним вимогам, чи матеріально-технічна база, обладнання. Але ми до кінця року 17-го обов'язково це зробимо, у нас в планах це є. І в Європі до 40% допомоги саме надається відділення невідкладної допомоги. Не потрібно лягати хворі, піднімати в будь-яке відділення, ложити 3-4 дня, робити обстеження, тому що ліжко дорого коштує, особливо ліжко третього рівня надання допомоги. Тому треба, це обов'язково ми зробимо і думаю, що це буде ефективно. Ми вже бачили, це в Європі діє ефективно. Хмельницький госпітальний округ. Питання госпітального округу. Все-таки ідея правильна, ідею особисто підтримую, але в самому впровадженні в мене особисто більше запитань, ніж відповідей до впровадження госпітального округу, а саме от по Хмельницькому, по Центральному. Ну, по-перше, на мою думку, впровадження госпітального округу мало би бути після адмінреформи. У нас зараз створені об'єднані територіальні громади в більшості районів. І співіснування от тих органів там райдержадміністрації і об'єднаної територіальної громади ще зараз до кінця не встановлені, між іншим. Через те от впровадження госпітального округу, думаю, що було б цілком резонно після адміністративної реформи. Є от така інформаційна складова цієї реформи, вона теж трохи страждає. Не тільки населення, а й медики не завжди знають, що буде і як буде впроваджуватись ці заходи, ці госпітальні округи. Конкретно по нашому місту Хмельницькому, я так розумію, що лікарня невідкладного чи інтенсивного лікування другого рівня передбачається на базі нашої міської лікарні. Наша міська лікарня, в принципі, і зараз переповнена за рахунок жителів міста Хмельницького. Коли це буде навколишні райони, ви задавали, це і Дерев'янський, і Ярмолинецький, Волочиський, Красилівський, Летичівський, Старосинявський. Коли ця лікарня буде приймати жителів оцих всіх районів,
Звичайно, можна сказати, що планового лікування там вже не буде. А де тоді жителі міста мають отримувати оце планове лікування, як в нас, в принципі, іншої лікарні, іншого стаціонару немає. А Хмельницька районна лікарня? Ну, Хмельницька районна лікарня, по-перше, це не той рівень, це не другого рівня, раз. Ну і по-друге, вона все-таки по своєму статусу залишається районною лікарнею, а не міською. Вона входить в госпітальний округ, ви можете лечити ходи. Але я хочу заперечити, тому що лікарня міська, вона переповнена, але якщо головні лікарі скажуть, чи багато сьогодні навіть на третій рівень посилають хворих. Сьогодні на центральній районній лікарні 90% хворих забезпечують лікування саме в центральній районній лікарні. І тільки 10%, може навіть менше, йде на третій рівень. Тому що і буде обласна лікарня працювати, третій рівень. Третій рівень – це вже це обласна лікарня. Це буде обласна це лікарня. Це отримуєте вже так. Стаціонарне лікування, да. Фактично. І стаціонарне, високоякісні. Це... Тобто потрібно вже хірургічне втручання, обстеження це... спеціальні, так? Високоспеціалізована медична допомога. На другому рівні, це якщо, я повторююся, що якщо в районі не буде урологічного відділення, але треба мілка операція, не дуже складна операція, треба буде прооперувати, але щоб оперував тільки уролог, не хірург, то буде оперуватися урологом в госпітальному окрузі лікарні невідкладної або інтенсивної лікування. Тому таких хворих будуть направляти. І вони будуть йти, і абсолютно не буде перегрузи. І жителі Хмельницького також будуть отримувати і планове лікування, і невідкладне лікування. Так що, я думаю, що якщо треба дорожити, є у вас залізнодорожна лікарня, можна перепрофілювати і надавати допомогу. Місто Хмельницьке має кошти, має можливості. Тільки хотів сказати, де гроші взяти. Має можливості для цього, щоб зробити. А, до речі, ви задали лікарню залізничну. Гречано. Шепетівці теж є, так же ж? Так. Шепетівці є залізнична лікарня, і ми плануємо, що при формуванні госпітального округу вона буде діяти як лікарня планового лікування з певними відділеннями терапевтичного простору. Залізниця погоджується віддати? Погоджується. Це ж їхнє майно? Чи? Ні, це не їхнє. Це не їхнє? Це вже заклад міської ради. Районної ради. Районний комунальний заклад районної ради. В минулому році на сесії прийняли його як заклад районної ради. То, в принципі, може такі резерви підтягувати, та? Десь знаходити, де є можливості. Тобто, але ж така ситуація може бути, я так розумію, в будь-якому окрузі, що дійсно, от як на прикладі міста Хмельницького, міська лікарня переповнена, або, ну, там, хай на 90% зайнята мешканцями, ну, Хмельницького, скажімо, по арешті. По Південному, по Кам'янець-Подільському, ні Кам'янець-Подільська міська, ні районна лікарня не може взяти на себе повністю обслуговування лікарні інтенсивної, тому що ми прорахували, що тому відділення якісь повинні бути і в міській лікарні, і в районній лікарні. Ми саме рада госпітального округу визначить і національних замовних послуг, які відділення, в які лікарні мають бути. Ну, це буде в 2018 році. В 2017 році ми повинні сформувати і правильно зробити, щоб хворі при цьому абсолютно не відчули ніяких проблем. Дуже багато простіше зробити доїзду хворих, дороги. Тому простіше? Дороги потрібно зробити, щоб хворому було доїхати, транспортне сполучення. Ви говорили бути про 60 хвилин, да? Так? Я собі уявив, як... Обов'язково повинно бути місцеві органи самоврядування розробити маршрути, щоб хворий доїжджав саме до лікарні. Не так зробити, на сесіях прийняти рішення і маршрутки повинні ходити до лікарні. Тому що доїзд повинен бути і дійсно за... Тобто не до центру госпітального, а до лікарні? До лікарні. Ну, лікарня, наприклад, в Кам'янець-Подільському місті, то вона повинна бути, зупинка повинна бути коло міської лікарні, щоб хворі самі не доїжджав вже з вокзалу, а туди. Віктор Івощук, головний лікар Славутської центральної районної лікарні. Дві речі, які викликають певні застереження. Якщо ми накладемо наше бюджетне фінансування на ту структуру і реформу, яку хочемо зробити, ми напевне, що не будемо рухатись вперед. Нам за цей рік треба буде чітко визначитись, як це має фінансуватися, яка це має бути структура цього фінансування. Якщо всі жителі України до 1 січня 2018 року будуть номінально застраховані,
буде створений центральний орган, центральний замовник на медичні послуги, і цей замовник буде заключати угоди з лікарнями, то тоді це буде працювати. Тоді лікарня виконує певний об'єм допомоги. Вона заключає угоду, і її, на її об'єм допомоги надається фінансування. І в тому числі планові лікарні, вони можуть теж виконувати цілий ряд інших оперативних втручань, не тільки не такі якісь дрібні операції. Якщо це лапароскопічні операції, це теж планове лікування. Якщо це заміна суглоба, це теж планова операція. Якщо ці відділення будуть ефективно працювати, то тоді ця лікарня буде мати кошти. Тут річ в тому, щоб було звідки і з ким співпрацювати з цим фондом. Другий момент, щоб ці послуги були оцінені так, що за ці кошти можна надати цю допомогу. Якщо вони будуть недооцінені, то ми так, як були, нічого не могли зробити і забирали гроші з пацієнтів, так і будемо з них забирати ці гроші, і вони будуть платити за ліки, за все. І друге застереження, яке сьогодні я б, напевно, акцентував, ми накладаємо чітку європейську схему на Дня медичної допомоги на наші реалії. Реалії того, що вже говорили, відсутність доріг, дуже велика частина людей, механізм застрахування цього не зрозуміло, як вони будуть захищені. І в цьому напрямку теж є запитання. Щодо лікарень планового лікування, тому що ми тут більшість представляємо, головні лікарі з районів представляємо ці лікарні. Ми сьогодні маємо цілий ряд відділень, які дуже ефективно працюють. Зовсім не гірше, ніж базові відділення, які є в лікарнях, де будуть центри госпітальних округів. Ці відділення треба зберегти. Їх треба буде, я маю на увазі не спеціалізовані відділення, я маю на увазі, бо в нас мало спеціалізованих відділень. Можливо, в якихось районах і є. А це, як по Славуті, це хірургія. Це сьогодні високотехнологічна служба, яка виконує, працює на самих сучасних стандартах і зовсім не гірше, ніж по Шепетівці. І підхід тут повинен бути, щоб це не було просто просте накладання, а індивідуальний підхід до кожного конкретного закладу. І основний акцент, який тут розставляється, всі заклади мають бути збережені, але мають мати певну свій профіль, свій напрямок надання медичної допомоги. Але чи правильно я розумію, от про цей індивідуальний підхід, який ви говорили, це от якраз мають збиратися ці госпітальні ради, і вони вже мають вирішити, де що залишається. Тобто не буде так, що, до прикладу, все забрали в Шепетівку, так, чи в Кам'янець, чи в Хмельницький. Рада буде надавати пропозицію. А хто затверджувати її? А за те ж саме органи місцевого самоврядування, районні ради, ОТГ, міські, і тільки вони можуть, не закриється без дозволу. Органів місцевого самоврядування ні один заклад не закриється. Тому сказати, що сьогодні оптимізація пройде, може перепрофілювання якогось відділення пройде, тому що нам дійсно треба буде зробити дезреабілітацію. А не можемо в кожній лікарні робити. Сьогодні це дуже дороговартісне. Сьогодні нам треба і інвалідів в війні, атошників, воїнів АТО, десь повинно бути в округу. Ми повинні вложити кошти, навчити персонал, закупити обладнання фізіотерапевтичне, реабілітаційне. Але в кожному районі це неможливо зробити. Це дуже дорого коштує. І, можливо, прийдеться якісь відділення перепрофілювати. Не може, може, на одній... Хто буде вирішувати перепрофілювати ці відділення? Рада госпітального округу буде пропонувати керівникам районних рад, керівникам ОТГ, якщо буде депутати будуть згідні на тому, населення, пройде обговорення, громадське обговорення, і я думаю, що це не проблема. Це всі пройшли, це і Польща пройшла, і Хорватія був, це все пройшли території. Головне, щоб хворі від цієї реформи, щоб кожен житель відчув, що йому стало краще, щоб краще почалась допомога. Що він приїхав, і йому безплатно було обстеження, і ліки, і лікування. От тоді буде це результат цієї реформи. Сьогодні, дійсно, ми не згідні з фінансуванням, тому що будуть відділяти районні ради, об'єднані територіальні громади. Кожен ясно схоче залишити на своєму районі, не дати на лікарню невідкладної допомоги. А сьогодні саме лікарні невідкладної допомоги потребують
потребують значного переоснащення медикаментів, кадрів і так далі. Але це 2017 рік. Ви знаєте, що з 1 липня вже перший етап страхування вступає. Сьогодні з 1 липня хворі з сімейним лікарем буде заключати угоду, і державою буде гарантований пакет медичних послуг безкоштовно. І в тому числі і ліки на первинній медичній допомогі та екстреній медичній допомогі. Я думаю, що в 2018 році такий гарантований пакет безкоштовних медичних послуг, вони будуть на відкладній допомозі і частково буде покриватися вторинна медична допомога саме в госпітальних округах і на невідкладній допомозі. Я хотів, підтримавши колегу, сказати відносно того застереження, коли ми говоримо за лікарню інтенсивного лікування і планового лікування, дуже важко цей водорозділ, і це дуже штучно, мені здається, щоб ми не попалися на це, що він сьогодні є плановим, завтра він є інтенсивним. І тому навіть те, що ми говоримо про створення лікарень інтенсивного лікування як центрів госпітальних округів, це дуже відносно. І тому кожна з лікарень сьогодні існуючих центральних районних, вона абсолютно навіть такого права не буде мати, щоб не надати інтенсивну допомогу, яку і це перше, що нас повинно абсолютно об'єднати, інтенсивна допомога повинна бути надана в будь-якому місці. Я в чомусь повторюся, але скажу, коли ми говоримо за госпітальну лікарню, як центр госпітального округу, в даному випадку Кам'янець-Подільський, то тільки в якихось додаткових технологічних речах, які фактично там по віддаленості треба би було наблизити на ту ж саму, не скажу, що це периферія Кам'янець-Подільський, але треба би було на відстані від 100 кілометрів від центру. Но головне, не треба нічого зберігати і не треба нічого знищувати. Просто треба змінити принцип фінансування, і це як мотиватор, і це реформи. Все те, що ми там розставляємо, це не реформи. Ось статус закладу і принцип фінансування – це дві складових, коли ми говоримо за реформи як такі. Володимир Розгонюк, головний лікар Хмельницької міської лікарні. Я підтримую пана Ткача повністю і повністю згоден з тим, що це хороша ідея госпітальних округів. Це виважена ідея, і її треба реалізовувати. Як взагалі всю реформу медицини. Ви знаєте, треба всім нам зрозуміти, що у нас просто тупо немає грошей на мережу лікувальних закладів, в тому числі і стаціонарних. Ось що нас спонукає на реформи, в першу чергу. Але перейдемо до госпітальних округів. Так ось, лікарі зі стажем тут, і вінничани сидять у студії, вони пам'ятають, що це не є ноу-хау. Згадайте 70-ті роки, кінець 70-х років, міжрайонні відділення на базі центральних районних лікарень. Коли на якесь центральне районне лікарня має одне-два відділення, спеціалізовані, які обслуговують і надають медичну допомогу, дану медичну допомогу, двом, трьом, а то й чотирьом районам, які географічно розташовані біля цієї центральної районної лікарні. Скажіть, будь ласка, це ж прототип того ж госпітального округу. Ось звідси ми повинні йти. Ми повинні адаптувати все те, що напрацьовано в Європі, напрацьовано тим складом Міністерства охорони, цим складом Міністерства охорони, адаптувати до тих реалій, які ми маємо. А реально ми маємо фінансування, раз, як я вже сказав, і друге, наявну мережу лікувальних закладів, які поступово вмирають, крім Хмельницької міської лікарні, яка має позитивну тенденцію. Ми не повинні підходити шаблонами, мені так здається. Жорсткими шаблонами, що от заперечує і Кам'янець, і Славута шановна. Не може бути, от є одна лікарня інтенсивного лікування, є одна лікарня там планового лікування, і там два хосписа, два реабілітаційних заклади. Не може такого бути. Кожна територія, в залежності від фінансових умов і стану здоров'я, підкреслюю, стану здоров'я населення, може мати ту чи іншу лікувальну установу. Треба вивчити стан здоров'я, мати картотеку захворювання, структуру захворювання, а потім вже реформувати стаціонарні заклади. Що є принциповим, шановні колеги? Нам ніколи грошей ні на що не хватить.
я от вислухав своїх колег, можливо, я помиляюся, але мені здається, наша основна мета на базі формування, на початку формування госпітального округу – це сконцентрувати високоспеціалізовану технологічну допомогу медичну саме, от як сказав Яко Миколаївич, саме, якщо три госпітальні округи, саме максимум чотирьох лікувальних закладах. Якщо ми це зробимо на базі найпотужніших, які вже сьогодні є, і по матеріально-технічному забезпеченню, і по професійному складу, якщо ми це зробимо, ми зекономимо гроші на наданні високопрофесійної допомоги на місцях. Але навіть не це головне, не в економії грошах. Якщо ми сконцентруємо високотехнологічну медичну допомогу в трьох або чотирьох місцях області, ми реалізуємо головний принцип формування госпітального округу – це наближення лікаря до пацієнта, а не наближення лікарні до пацієнта. А я от прочув цю тенденцію в студії, де мої шановні колеги кажуть, що треба наблизити лікарню до пацієнта, бо далеко їхати. Ні, шановні колеги. Яко Миколаївич вступній своїй доповіді сказав, що, ну він не сказав злочинно, а я можу сказати, що злочинно. Якщо є лікарня, шановна лікарня, безперечно, там працюють мої колеги. Ну, якщо там є один лікар-хірург, інтерн, ну, хай буде, хай два хірурга там, і нема анестезіолога, кому така лікарня потрібна, шановні колеги? Хто там відновить своє здоров'я? Хто його поправить? Там життя можна втратити. То що робити з цією лікарнею? Я теж противник абсолютно такого, знаєте, слова, оптимізація. Ну, це ж для розумних людей це ясно, що це скорочення. Я... коли формувати треба госпітальні округи, я все-таки думаю, треба вживати слово інтенсифікація. Що стосується такої лікарні, як Хмельницька міська лікарня, то така лікарня повинна бути і функціонувати максимально близько до палат інтенсивного лікування з відповідним обладнанням і з відповідними можливостями. Тоді ця лікарня буде навіть менше в ліжках, ніж вона сьогодні є. І вона не буде боротися за пацієнтів, там, завлікати їх там, різними бізнесовими проектами. Не буде, там будуть лежати важкі, дуже важкі або в критичному стані пацієнти. За кого боротися? А от треба потім підтримати ті лікувальні заклади, які будуть виконувати не настільки фінансово-затратні функції, і тоді грошей еволюційним шляхом буде достатньо для всіх остальних. Ви розумієте, що не можна робити реформи, я повністю згоден з вами, отак рубаючи все з плеча. Реформи стаціонарної допомоги повинні бути виважені і мудрими, і послідовними. Головний лікар Тихвинської районної лікарні Шкраба Сергій Іванович. Ну, я, в принципі, погоджуюсь з вами стосовно, от, скажімо так, оцього шаблонної реформи, тому що хочу зауважити слідуюче, що ми повинні брати до уваги і бажання пацієнта стосовно лікаря. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що незалежно від того, де буде база, інтенсивна, неінтенсивна, але історично так склалося, що навіть от, взяти, от, є рідні, близькі, які лікувалися того чи іншого лікаря, і вони будуть розглядати, що вони будуть звертатися саме туди, куди їм не то, що територіально вигідно, або по сполученню, а стосовно того лікаря, в якого лікувались вони, рідні, близькі і так далі. От. Це саме основне, тому що, наприклад, Тихвинський район віддалений від області, який межує, наприклад, з Білогірським районом, і далі за нами вже йде Тернопільська область. Ми не можемо відмовити жителю Білогірського району і сказати, що от ви відноситесь до того чи іншого округу, а ми відносимося до цього округу, і ми вас, наприклад, не будемо приймати. Ми не маємо цього права, ми зобов'язані надавати допомогу. От. І незалежно від того, от навіть, як сказав Яків Миколаївич, повинні бути цілодобові пости, і на сьогоднішній день в нас в лікарні ми вже сформували пости і реанімації, і пологовий, черговий лікар в пологовому відділенні і так далі. Тобто і це треба брати до уваги побажання самого пацієнта, тому що кожен пацієнт має право вибору того чи іншого лікаря. Ми говорили про первинну ланку, теж там надзвичайно важлива довіра. Ну, а говорячи про райони, це взагалі першочергово, що я того лікаря знаю, того лікаря. І навіть якщо він, я хворію зовсім там на інше, я піду до того, бо я його знаю. Болить така... нога, йду до лора, да, бо я його знаю. Знаєш, бо мій сусід, кум сказав, там, повірте, тато лікувалися. Повірте, що всі ці лікарі залишаться на другому рівні, і якщо хворий буде бажання, і до нього піде, попаде до цього лікаря і отримає допомогу медичну. Ось так, як ви казали, ця громадська рада повинна все це, госпітальна рада повинна враховувати ці моменти. Лікарні, центральні райони, ще раз кажу, вони не будуть скорочуватися.
залишиться майже все. Тільки високоспеціалізовані ліжка. Ну, ми не можемо сказати в кожному районі зробити очне відділення. Ну, по-перше, де кадри взяти? Обладнання, дуже дороговартісні. А ми повинні це зробити. Ну, в окрузі повинно бути відділення, де ці люди будуть оперуватися, кристалики ставити, катаракти лікувати, глаукоми і так далі. До прикладу. Воно повинно бути в окрузі. Буде краще в Дунаївцях, ми зробимо в Дунаївцях, в Кам'янець-Подільському окрузі. Буде в Чемірцях, зробимо в Чемірцях. Буде в Кам'янець-Подільському, зробимо в Кам'янець-Подільському. Але є кадри, є можливості, є база матеріальна, тому так будемо вирішувати. Але це буде рада. Питання зараз в людей зовсім інше стоїть. До прикладу, там сказали, Дунаївцях, буде Дунаївцях. От зараз є, до прикладу, в Дунаївцях це очне відділення, да, де можуть робити операцію. Я не знаю, чи воно є, але я фантазую. Ну, може бути. Ось, але ж центр буде в Хмельницькому для дунаївців, то чи не означає, що це відділення в Дунаївцях його закрить, там не будуть цього робити, бо вже будуть робити тільки в Хмельницькому. От за це мова йде, розумієте? Що... Ні, в Хмельницькому так само, в Хмельницькому округу теж буде. Абсолютно. І в Дунаївцях буде, і там буде. Тут питання в тому, чи будуть закриватися якісь відділення, які існують сьогодні в лікарнях. Чи... Якщо не рентабельне. Ну, що і відділення на 10-15 літ. Мало операцій, мало хворих, а ми повинні утримувати. Скажімо, що є відділення, де на 250-300 квадратних метрів опалюваність заходить один хворий. Не буду називати ці... Ну, ми не можемо сьогодні утримувати і просто утримувати приміщення і лікарям зарплату отримувати, коли хворий не може лікарня купити ні ліків, ні обладнання. Скажіть, будь ласка, наскільки хто буде робити цю аналітику, наскільки вона буде об'єктивна? Об'єктивно будуть всі, хто буде входити в госпітальну раду. Це представники будуть від кожної лікарні, від кожного закладу і я кажу, формування цих моїх відділень, пропозиції будуть надаватися членами госпітальної ради. Я головний лікар Чемеровецького центральної районної лікарні Іван Лаврентів. Ми сьогодні говоримо, але чомусь не прозвучала така градація, як лікарня інтенсивного лікування першого рівня. Ми говоримо за лікарні інтенсивного лікування другого рівня, планового лікування, реабілітаційні і хосписні. Значить, оці лікарні інтенсивного лікування першого рівня – це сьогоднішній прототип центральних районних лікарень. Так, ми не претендуємо на очні відділення, на лор-відділення, на нейрохірургічні відділення, але ми рахуємо, я як головний лікар, моє керівництво району і територіальних двох громад, ну і жителі району. Така лікарня повинна бути, і вона повинна надавати повноцінну медичну допомогу. Так, ми будемо її модернізувати, ми будемо, якщо не буде потреби, а це може статись, скорочувати ліжка, але ми маємо мати повноцінну вторинну ланку медичної допомоги. Тому що район віддалений від Кам'янця-Подільського, сама дальша точка – 89 кілометрів, найближча – 30 кілометрів. Мені сьогодні зимою, що я бачу по своїй лікарні, трудно представити, як ми маємо поломаних хворих, з ДТП хворих і інших хворих доставляти на Кам'янець-Подільський. Так, ми працюємо над цим і одностайно маємо таку думку. Я не згідний з моїм шановним колегою Розунюком. Значить, ми разом кінчали медичний інститут Вінницький, що не важно лікарня до людей. Люди повинні доправлені бути своєчасно до лікарні. Доріг немає. Район 82% чисто сільський. І мені надзвичайно трудно зрозуміти, як ми маємо прибавши статус лікарні планового лікування і побачивши її штатний розпис, де має бути хірургія одного дня, де не має бути в інших відділень, там не говориться взагалі про інфекцію, там не говориться про друге відділення. Значить, я бачу, так як вчора висловилась виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Супрун, що потребу в лікарні має визначати органи самоврядування. І, мабуть, до цього треба прислухатись. Тому що сьогодні я бачу ситуацію, коли державні субвенції і
місцевий бюджет має бути розірваний на такі частини. Це на первинну медико-санітарну допомогу, це на лікарні районні, які будуть мати статус чи планових, чи інтенсивного лікування першої рівня, це на госпітальний округ і це на третинний рівень. Це скільки має бути сфер фінансування із того самого самоврядування. Ну і як і Миколаївич сказав, що практично 90% патології замикається сьогодні на центральних районних лікарнях. Значить, то ми повинні виважено до цього віднестись. Ну і ми ніби маємо порозуміння сьогодні з Департаментом охорони здоров'я. Ну і наші очільники влади на місцях теж починають розуміти, що залишитись 40-тисячним населенням без повноцінної лікарні, хай вона буде менше в два рази, ну неможливо. Дякую. Ну насправді, знаєте, так міркуєш, що це надзвичайно важливо, коли є така можливість поспілкуватися на такому фаховому рівні, дати інформацію телеглядачам. І бачу, що є користь і для наших гостей поспілкуватися між собою. Ми знаємо, що ви часто спілкуєтесь, часто доходить якогось так спільного рішення, але це добре, що тут є така можливість. Будь ласка, пане. Добрий вечір, шановні пані та панове. Євген Поворознюк, від громадськості пацієнт. Реформа необхідна, я вважаю, дійсно. Ну, є багато питань. Хто буде проводити реформу? Це повинні бути не політики, це повинні бути не чиновники від охорони здоров'я, це, мабуть, повинні бути медики і повинні бути громадськість. Я не почув, хто від якому принцип буде формуватися. Я не почув там взагалі про громадськість, скажімо, ви сказали, що тільки це будуть представники лікарень. І я просто ж хотів запитати в відсотковому відношенні, скільки буде скорочено лікарів, молодшого медичного персоналу, і чи в межах країни чи області, чи буде скорочення управлінського апарату, чи таке планується, ну якщо кошти раціонально використовувати, чи є така необхідність. Дякую. Я думаю, що перепрофілювання буде якихось ліжок, відділень, може і прийдеться якісь на якомусь етапі комусь перевчитися і, скажімо, з терапевта стати сімейним лікарем, або з вузькопрофільного стати просто терапевтом, або це просто Якщо в госпітальному окрузі буде лікарні, то відділення буде до розширатися, можливо, буде і доїзд до. Будемо старатися так, щоб ніхто з лікарів і середнього медичного персоналу не пострадав. Ми ще не визначили, і коли саме будуть створені, і коли будуть впроваджені. Ми не знаємо ще результатів. Обговорення дійсно, я підтримую, що повинні бути і громадські обговорення, повинні бути, але ще зосереджу, що без рішення місцевих органів влади ніякої реформи не буде. Тільки підтримка органів місцевого самоврядування. Говорю, районні ради, міські ради і ОТГ. Хто їх може змусити, ну, чи яким чином спонукати? Вони кажуть, ми не будемо це робити, от нам добре так, як є, умовно кажучи. Фінанси. Будь ласка, говоріть. І не тільки фінанси. Ви знаєте, все-таки, щоб, як мене говорили, вже тут декілька разів звучала фраза відносно того, що взагалі зміни мотивує економіка. От, вона домінуюча і лягає в основу по тому і якості надання допомоги. Тому цих дві складових однозначно вони будуть заставляти, що громадськість, що владу різних рівнів мотивувати до змін. І ці зміни просто-напросто вони не то, що вже чи вчора треба було робити, ну, ми їх, якщо ми з ними запізнимося, ми вимремо як нація. От і все, тому що ті показники, які ми маємо, вони жахливі. Жахливі. І сьогодні треба признати, що медична допомога недоступна для більшості. Це теж треба признати і сказати, що ми хочемо. А ми хочемо, коли ми сьогодні цю тему піднімаємо, ми хочемо, щоб потрібний час, в потрібному місці, в потрібному об'ємі одержав кожен те, що потрібно. І не більше, і не менше. Де треба, щоб це була інтенсивна допомога, де треба, щоб це була там, от говоримо за планову допомогу. Ну, планова все-таки, воно так ріже слух, тому що це в свій час ми попробували в місті Кам'янці-Подільському створити
центр довголіття створили так, на базі одної з лікарень, ми її не закрили, просто закрили, а перепрофілювали на соцзахист, і там довготривали лікування, всі хворі з хронічними захворюваннями йшли через це довголіття. От вони скаржились на харчування, все інше. Я посмію собі сказати, що якщо ми говоримо за лікарню як лікарню, то там взагалі не повинні лежати хворі, які скаржаться на харчування. Ну це так вже для розрядки. Тому що основне завдання – це швидко і якісно надати допомогу. І далі вже йдуть там реабілітації, там, як би ми їх не називали, планові, не планові. Тому економіка, вона все одно заставить зробити ті речі. Тому я казав, якщо зміниться принцип фінансування, то тоді дуже швидко всі лікарні, більші-менші, будуть модернізовані, вони будуть ефективні, тому що сьогодні те, що є, ну, воно як баласт, воно ми тягнемо і, знову ж таки, від цього страдає якість допомоги як допомоги, тому що це відривається від пацієнта. Фонд зарплати сьогодні, я думаю, що будь-які території не дуже різко відмінні. Фонд зарплати сьогодні, а ще з цим підняттям, він зашкалює, він більше 80%. Пане Юрію, пане Юрію, на жаль, ну, ми так думаємо, що на жаль, тому що є про що ще говорити, час нашої програми вичерпано. Безперечно, хочеться побажати тим, хто проводить реформу, натхнення, терпіння і то, що вони бачили, що куди вони йдуть, то і цілі. Ну, нашим телеглядачам, власне кажучи, всім і гостям, і лікарям, і сестрам, санітаркам доброго здоров'я. Тому що краще не хворіти. Реформи хай відбуваються. Якщо здоровий, ведеш нормальний здоровий спосіб життя, то можна спокійно їх сприймати. Як ті реформи тоді не страшні. Хай, нехай будуть. Дякую всім. Андрій Мацейко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. Дякую вам.